Сучасному учню сучасного вчителя. На Кіровоградщині триває пілотний проєкт оцінювання професійних компетентностей педагогів. Іншими словами, вчителі складають своє ЗНО та ще кілька іспитів. Хто успішно пройде всі етапи, отримає спеціальний сертифікат. Він передбачає щомісячні доплати впродовж 3 років. Та найголовніше, учні відчують зміни. Уроки стануть цікавішими. Нині в області сертифіковано, сертифікацію хочуть пройти майже 40 вчителів. Реєстрація триватиме до 31 січня. Як пілотний проєкт, сертифікація не обов'язкова. У першій хвилі Міністерство освіти, яке ініціювало реформу, визначило на Кіровоградську область квоту у 27 місць. Зареєструвалося 17 вчителів, успішно пройшли випробування 10. Вона віднаходить саме агентів змін найкраще, показує, хто найкращі вчителі, саме професіонали у своїй справі. Для вчителя це теж мотивація. Протягом 3 років вчитель отримує 20% надбавки до своєї ставки. Вчитель працює над собою, він шукає нові підходи для роботи з учнями, з батьками, з колективом. Сертифікація проходить у 3 етапи – зовнішнє незалежне оцінювання для вчителів, самооцінка та експертне оцінювання уроків. Учитель початкових класів начально-виховного об'єднання номер 6 Яна Любченка – одна з перших, хто наважився на участь у проєкті. Це були інновації, мається на увазі, я працюю над проблемою філософія для дітей, застосовувалася на «Я досліджую світ», показується дітям малюнок, вони задають різні запитання. Ми пишемо ці запитання на дошці або на фліпчарті, як було в нас, і потім вони висловлюють свої думки щодо того, які запитання вони ставили. Таким чином ми розвиваємо критичне мислення, самостійне бачення на ці всі проблеми, ну і діти вчаться глобальніше мислити. Вчителі, які пройшли сертифікацію, кажуть, проєкт значно мотивує до вдосконалення. Сучасному учню потрібен сучасний вчитель. Я готова прийняти цей виклик, тому що дійсно хочу бути тим вчителем, який допоможе учням розкритися. Сертифікація дає таку можливість. Вона дає можливість добровільно прийняти в ній участь, підвищити свій професійний рівень, показати свою педагогічну майстерність, а також підвищити свою заробітну плату. Після першої хвилі вчителі, котрі пройшли сертифікацію, подали свої пропозиції до вдосконалення процесу оцінювання. У нас з ними вже був круглий стіл, ми обговорили наслідки, позитиви і негативи. Вчителі говорили про те, що було б краще, щоб незалежне тестування було першим етапом, щоб знали, хто пройшов, хто не пройшов, другим етапом самооцінювання і третім етапом було експертне оцінювання. Реєстрація на сертифікацію триватиме до 31 січня. Перший етап тестування – 29 лютого. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.